Початок нової історії США. Джо Байден склав присягу і став 46-м президентом Сполучених Штатів. На посаду глави держави Байден вступив не так, як його попередники. Через карантин та надзвичайні заходи безпеки на інавгурацію провели в обмеженому форматі, відкинувши столітні традиції. Про те, як відбувалась одна з найзнаковіших подій для Америки, за якою стежить увесь світ, розкажемо далі. Ось так, поклавши руку на 128-річну Біблію, 46-й президент Сполучених Штатів Америки присягнув на вірність країні. Інавгурація Джо Байдена вже стала історичною через карантинні обмеження та надзвичайні заходи безпеки, пов'язані з побоюванням щодо заворушень. Цього дня новообраному президенту довелось відкинути понад столітні традиції інавгурації. Церемонія відбувалася всього перед однією тисячею гостей, ніхто не споглядав на президента. Президента з кількатисячної черги та не вилазив на дерева. Сьогодні ми святкуємо тріумф не кандидата, а справи демократії. Небагато людей в історії нашої країни стикаються з більш серйозними проблемами, жили в більш важкі часи, ніж ми зараз. Раз на століття вірус, який непомітно простує по країні, забирає за рік стільки життів, скільки Америка втратила за всю Другу світову війну. Заклик до расової справедливості рухає нами близько 400 років. Мрію про справедливість для всіх більше не можна відкладати. Кількома хвилинами раніше прийняла присягу і віце-президент. Президент країни Камала Гарріс. Вона стала першою жінкою віце-президентом в історії Сполучених Штатів. Урочистий гімн США виконала американська співачка Леді Гага. Вона була без екстравагантних нарядів, в чорно-червоному платі та з великою брошкою на грудях у вигляді голуба, який символізує мир. Таким чином розпочався відлік 4-річної історії президентства Джо Байдена. На інавгурації були присутні колишні президенти країни, такі як Білл Клінтон, Джордж Буш-молодший та Барак Обама. А ось попередника Байдена біля Капітолію вже ніхто не застав. На інавгурацію нового президента він не прийшов, оскільки не визнає своєї поразки та вважає, що його перемогу в нього вкрали. Тож Дональд Трамп знехтував інавгурацію наступника, порушивши понад столітню традицію. За кілька годин до церемонії він покинув Білий Дім та зауважив, що попри все він залишиться в політиці. Я завжди буду боротися за вас. Я буду спостерігати і слухати. Я скажу вам, що майбутнє цієї країни ще ніколи не виглядало краще. Я бажаю новій адміністрації удачі і успіхів. Одразу після інавгурації Джо Байден вирушив до овального кабінету та взявся до роботи, підписавши низку указів, які, на думку нового президента, виведуть США в лідерство на світовій арені. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».